Максим Барма на змагання приїхав із Республіки Білорусь. Чоловік – голова Глобальної федерації силових видів спорту у своїй країні. Каже, сьогодні участь у змаганнях взяли він та ще один спортсмен з Республіки Білорусь. В Хмельницькому вже нахожусь второй раз. В Хмельницькому я вже вдруге. Намагаюсь не пропускати кубки, чемпіонати, пов'язані з цією федерацією. Ми готуємося до Кубку світу, який відбудеться 10 листопада у Києві. Це дійсно клопотлива праця, це дієта, це зменшення ваги. І не кожен може дозволити собі це зробити за цей час два рази. Одеситка Анна Чорноморченко роки займається фітнес-бікіні. На змаганнях у Хмельницькому вперше. Для початку, звісно, пішла для себе займатися. Перше я пішла просто для себе записалась, займалась для здоров'я. Потім почала розвиватись у цьому напрямку. Це красивий вид спорту, це стимул для інших. Можна показати, чого взагалі жінка може досягнути. І завжди потрібно рухатись вперед. Найстаршому учаснику змагань 53 роки. Сергій Порхун приїхав з Вінниці. Чоловік каже, почав займатися бодібілдингом у 16 років. За 37 років спортивної діяльності здобув не одну перемогу. Каже, нині тренується разом із сином та дочкою. До змагань готується ретельно. Правильне харчування, ну і тренування само собою щодня. 6 разів на тиждень. Завжди націлений на перемогу. Участь у 5-му інтернаціональному кубку з бодібілдингу, фітнесу, моделінгу та дитячому фітнесу взяло 150 спортсменів із різних міст України. Представлені спортсмени із інших країн. Під час змагань визначили 15 абсолютних переможців, розповідає президент Глобальної федерації силових видів спорту Руслан Сідлецький. Мета бодібілдинга – це досконале тіло. Переможці оцінюються по досконалості тіла, тобто пропорції. У нас спеціальна є сушка, атлети, спеціальна дієта перед змаганнями, щоб було краще видно сепарацію, розділення м'язів. Також на змаганнях визначили найкращих моделей. Віце-президент Глобальної федерації силових видів спорту Ірина Щовінська каже, сьогодні представлені 5 модельних агентств. У нас є більшість, це звичайно наше модельне агентство. Від нашого модельного агентства зараз приймає участь найбільша кількість, я думаю, все ж таки діток, 25, але є також з інших міст. Ми розподіляємо взагалом за двома віковими категоріями – це наймолодші дітки і старші дітки. Також в цьому році ми вирішили ще окрему категорію виділити для професійних моделей. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.